Ось на цьому майданчику зароджується майбутнє вітрової енергетики Закарпаття. На околиці Перечина будують перше підприємство з виробництва турбін для вітряків. Побудувати індустріальний парк. Він буде нараховувати в общій складності порядка 50 тисяч квадратних метрів цехів. Ці цехи будуть унікальні для цієї місцевості, тому що тут будуть великовантажні крани десь до 160 тонн грузоподйомності. Це будуть великі цехи по розмірах до 30 метрів висотою, які можуть виробляти унікальну продукцію для цієї місцевості. Через бойові дії у Краматорську підприємство релокувалося у Перечин. Вже і потужності перевезли. Коли вже почалася повномасштабна війна в нашій країні, то ми були вимушені шукати ті регіони, де ми змогли б розташувати як промисловий потенціал наш, тобто машинобудівний, так і людський ресурс, який ми вимушено будемо переміщити з східної частини в західну. Завдяки місцевій владі, завдяки обласній адміністрації нам були зручно створені всі умови для того, щоб ми могли максимально ефективно і швидко розташувати свої підприємства. Буквально з нуля зведуть потужне виробництво вітряків. Підприємство стане основою індустріального парку. Наразі на будівництві задіяні півсотні працівників, здебільшого місцеві. Коли все побудується, тут буде працювати тільки на цьому виробництві більше 250 людей. А сам парк має дуже великі плани та буде працювати більше 2000. Специфіка будівництва у Перчині відрізняється від Краматорська, кажуть фахівці. Найперше – це те, що Закарпаття – не промисловий регіон, хоча зараз має всі шанси ним стати. Тут немає інфраструктури для забезпечення відповідно потужності по енергозабезпеченню. Як кажуть керівники місцевого обленерго, для забезпечення нашого виробництва потрібно стільки потужності, скільки споживають два райони типу Перечинського. Друга складова цієї особливості – це зона біля ріки Уж, зона підтоплення. Раз на 100 років вода буває десь півметра, тому будівництво і ведеться з врахуванням цих особливостей. Обладнання та устаткування великогабаритне, тому труднощі були як з демонтажем, так і з його транспортуванням. 1500 кілометрів з місця Краматорська до міста Перечин обладнання було перевезено автомобільним транспортом. Якщо подивитися за спину, от стоїть погрузчик, який ми використовуємо для вивезення башні вітроенергетичної установки на діляночку хранення і відвантаження на вітрополі. Тобто, якщо подивитися, то дуже велике обладнання. Зараз 100% обладнання вже доставили, проходить його технічне обслуговування. Також доправили і самі металоконструкції для спорудження цехів. Це металічні конструкції, це елементи непосередньо самого цеха, яке ми будуємо. Тобто колони, підкранові балки, ферми, в якому буде вже встановлено, внутрі якого цеха буде встановлюватися це обладнання. Це дві зборочно-сварочні лінії, це вальцовочна машина, це газорізательна машина, різні рольганги для передачі секцій внутрі цеха. Запустити виробництво вітрових турбін тут планують влітку цього року. Якщо казати про промисловий комплекс, який виконує всю інтегральну вертикальну функцію, починаючи від вибору площини до розміщення турбіни і закінчуючи виробництвом самої турбіни, інтеграцією енергосистеми, так, це єдиний комплекс в нашій державі і, мабуть, не тільки в нашій, тому що у всьому світі компанії більш спеціалізовані. З огляду на ситуацію у електроенергетиці країни через війну, альтернативна енергетика перспективна, зокрема й вітрова. Цей регіон обладає значним вітропотенціалом, і тому, виробляючи здесь від нашої вітротурбіни, ми можемо сразу по місту в цьому регіоні їх розташовувати. Якщо казати про наші можливості і потенціали, то ми плануємо здесь розташувати саме виробництво вітрових турбін, розпочати виробництво в Україні першого заводу по виробництву лопатій. Такі не виробляються в Україні зовсім, і це більшість їх вироблялось чи у Європі,
чи доставлялась із Китаю. Підприємство не тільки виробничий кластер, також можливості для розвитку громади та регіону. Це будуть робочі місця. Так, звісно, це будуть податки, які йдуть в місцевий бюджет. Але, перш за все, це буде той научний потенціал, який дасть Закарпаттю, в моїй оцінці, розвиток. І дасть можливість молоді знайти себе в більш, мабуть, цікавих і важких напрямках, таких як машинобудування, таких як конструювання і таких як сервіс цих машиномеханізмів. Це дасть можливість, в першу чергу, людям звідси не їхати, а закріпитися і тут жити і розвиватися. А ще це соціально відповідальний бізнес. Ми почали будівництво першого будинку на території Перечинщини, який потім виросте вже в квартал. Це все планується зробити теж у цьому році. І ми вважаємо, що держава підтримає цей напрямок в часті того, що зробить все максимально доступне іпотечне кредитування. Для депресивної перечинської громади присутність такого потужного підприємства – це шанс на гідне життя місцевих жителів. Вже на даний час ми відчуваємо цю перевагу. У вигляді на даний час вже поступлено більше як 20 мільйонів від підприємств, які до нас релокували з Краматорська. Змінюємо стратегію розвитку нашої громади і все готуємо в комплексі, тому що зараз це кардинально міняє всі напрямки, які в нас були до цього часу. Зараз йде мова і про будівництво об'їзної дороги в місті Перечин, і про будівництво спортивних комплексів, соціальних закладів, де би ми могли прийняти ще й додатково багато дітей, людей, які своїми потребами кожен. Але знаємо шляхи їхнього вирішення, працюємо над цим кожен день. От вже зараз розпочинає будівництво 10-12 квартирних будинків, які до кінця року, надіюся, будуть побудовані, і там заселяться біля 400 людей. Також очевидні перспективи для молоді, аби не їхали за кордон, а мали можливість вчитися, працювати, гідно жити і розвиватися у рідному Закарпатті.